Спас на престолі. Саме ця ікона – найцінніший експонат виставки, каже реставратор, завідувач відділу реставрації краєзнавчого музею Валерій Твердохліб. У 1963 році ікону використали в одній із сцен фільму «Тіні забутих предків». Тривалий час ікона зберігалася у Державному музеї образотворчого мистецтва, а в 1974 році її повернули до Івано-Франківська. До реставрації вона була у занедбаному стані, розповідає Валерій Твердохліб. Працювали над нею протягом року. Найбільша проблема її була мало того, що великий шар поверхневих забруднень. Також вона мала великі проблеми, оскільки поліхромні колони, які були покриті золотом і сріблом, зараз є фактично були під шаром паперу, приклеєним таким старої профілактичної заклейки. І це були дуже складні реставраційні процеси. Відвідувачка виставки, керівниця мистецького гуртка Юлія Терлецька каже, відновлення таких робіт є цінним для усієї країни. Я би хотіла також, щоб мої діти, учні знали про те, що наша спадщина українська, в тому числі, є досить багатою. Тому от я вирішила прийти подивитися також сама і запропонувати своїм учням, дітям, щоб це жило мистецтво, щоб мало продовження, і щоб ми цим пишалися. Загалом впродовж 10 років відреставрували понад 100 творів мистецтва. За словами Валерія Твердохліба, вдалося віднайти цілу конструкцію іконостасу 1773 року. Ми знайшли в Польщі архівні фотографії цього іконостасу 1935 року, і це дало нам можливість провести певні дослідження. Ми знайшли твори, які були в нас запасники, які в нас були в експозиції, які ми реставрували. Навіть так знаково для нас, бо перший альбом «Врятуємо скарби разом» був з фрагментом фотографії з ікони «Тайна вечеря». І як виявилося, ця ікона «Тайна вечеря» належить цьому іконостасу, ви розумієте, 10 років, ми навіть про це не знали. На сьогоднішній виставці також презентували 7 творів музею мистецтв Прикарпаття, які також належать до віднайденого іконостасу. Ми здогадувалися, що вони з цього іконостасу. Ще років 10 назад в мене була ідея відтворити іконостас новий з церкви Святої Параскеви. Коли ми сконтактували з Валерієм, то я вирішив, що нема у нас секретів, ми робимо добру справу. І дійсно ми зробили так ряд таких відкриттів, можна сказати. Але це, ще раз кажу, що це все від того, що є розуміння, що ми робимо спільну справу. Ольга Клим, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.